Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний тур документального фільму дніпровської режисерки, який пройшов містами Європи. В гостях нашої студії – режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Вітаю вас. Пані Катерино, це повний метр у жанрі біографічної історичної драми. Розкажіть же, як називається і що взято за основу цього фільму? Фільм називається «Олесь Гончар. Слово як зброя». І з цим проєктом увесь час відбувалися якісь дива, насправді. А коли ми зацікавилися цією темою, а треба згадати, який це був час, тоді Україна святкувала 30-річчя незалежності України, і мені хотілося знайти якусь таку особистість, яка зробила вагомий внесок в наближення незалежності України. Так ось, коли ми подумали про те, що непогано було б зняти фільм про Олеся Гончара, у деяких був певний скепсис. Ну, Олесь Гончар, така відома людина, вже скільки про нього говорили. Ще такий діяч, який жив в непростий час, да, в радянську добу. І знову ж таки, у деяких були навіть таке специфічне ставлення до нього. Людина піднялась дуже високо, да, була в комуністичній партії. Тобто, чи варто взагалі братися за цю тему? Але коли ми заглибились в його біографію, вивчили, порадились з нашим сценаристом Антоном Базилінським, ми зрозуміли, що це буде бімба, насправді. Хай там що говорили про Олеся Гончара, але завжди кожна команда, кожен режисер вносить щось своє, своє власне бачення. На що ми в першу чергу сперлися? На його щоденники. Ось там Олесь Гончар відкривається як борець за незалежність України. Там він ділиться саме своїми такими потаємними думками і цікаві речі говорить. Там він говорить про Голодомор, про те, як він дивом вижив, як не приходили у школу його товариші, тому що вони просто, їх вже не було в живих. І як йому не просто працювалося в радянські часи. Крім того, ми зрозуміли, що так, як майбутнє наше за нашою молоддю, ми вирішили запросити на головні ролі справжніх студентів Дніпропетровського національного університету, де вчився Олесь Гончар. Ось такий був хід. Ми трохи ризикували, тому що вони не були абсолютно акторами, жодного разу ніде не знімалися і нервували. Ну от я бачила, що вони дуже нервують, не можуть до кінця розслабитися. Відповідальна місія просто на них була, звісно. Так. Вони були дуже натхненні, дуже хотіли зніматися, але в той же час от я постійно боролася з тим, щоб прибрати оцю таку деяку штучність. Ось, для них це були цікаві пригоди, і для нас також вони роз'їхались містами, які пов'язані з діяльністю Олеся Гончара, з його життям. Тобто це була Полтавщина, це було Дніпро, це був Київ, це був Харків. І працювалось нам дуже завзято. Це були такі незабутні враження і для нашої команди, і для акторів. Плюс ми поставили таку амбітну ціль перед собою – відтворити деякі події з життя Гончара, хоч це й документальне кіно, нам хотілося привнести хоча б невеличкі такі родзинки ігрового кіно. Для цього ми вже наймали професійних акторів, підбирали костюми, намагалися не йти в розріз, да, з тими атрибутами, які були притаманні тим радянським, да, радянським часам. Да. І в симбіозі це вийшов такий живий фільм. Коли ми його презентували, глядачі часто нам казали, а ви впевнені, що це документальне кіно? Його дивишся на одному диханні, і таке враження, що це ігрове. Ми казали, так, це абсолютний документальний продукт, просто от, да, ми вирішили деякі привнести родзинки, які потім врешті-решт спрацювали. Ну, ви знайшли саме ті моменти, які можна приподати так, щоб це було дійсно цікаво глядачу. Так, звісно, ще ж ми знайшли унікальних свідків історичних подій. По-перше, нам повезло, ми взяли інтерв'ю дружини Олеся Гончара. Це дуже було для нас цінне, почути так інформацію з перших вуст. Потім мене як режисера дуже зацікавив такий документ, як лист творчої молоді Дніпропетровська. Я вважаю, що він вартий взагалі окремого фільму. Це був такий протестний документ нашої дніпровської молоді на те, що почалось цькування собору Олеся Гончара. І те, що там написала молодь дніпровська, ну,
це було дуже-дуже, свідчить про їх таку мужність, про їх героїзм, казати, що вони проти русифікації українських закладів культури, що вони підтримують Олеся Гончара, що українці просто прагнуть бути самими собою і не ким іншим. Тому, коли я знайшла людину, яка створювала цей лист, вона вже така немолода людина, звісно, а коли ми знайшли людину, яка розповсюджувала таємно цей лист, ну, я була щаслива насправді. Це вдача, так. Скільки знімали фільм і хто над ним працював? Ой, команда у нас міцна. На той момент ще вдалося попрацювати з Дмитром Панковим, моїм чоловіком. Він був там оператором і режисер монтажу. Це був крайній проєкт разом з ним до того моменту, як він пішов захищати Україну. Ось у мене з проєкту в проєкт люди майже не змінюються тільки через певні обставини. Я от в цьому плані людина така консервативна. От якщо мені подобається, якщо мені комфортно, я рідко змінюю якісь напрямки. То, що додавались актори трьох наших театрів дніпровських, і Шевченка, і Драмікому, і Віримо, ну, це теж плюс. Мистецтво має об'єднувати людей. Фільм ви знімали 4 місяці, так? Які складнощі виникали? Як все вдавалось зробити? От насправді про цей фільм можу сказати відверто. Особливих складнощів не було. Складнощі, як правило, пов'язані з якимсь там недостатнім фінансуванням, але то таке, про це ну, не цікаво слухати, як правило, глядачу. Він хоче бачити так. Якісний продукт. Просто все чудово складалося. Знаходились необхідні люди, контакти, були цікаві подорожі і полями Полтавщини, і музеями. І ми, по суті, себе відчували такими слідопитами, які йдуть шляхами Олеся Гончара і прокладають свої власні стежини. Тому пожалітися на щось таке, я просто можу сказати, нам везло. Увесь час, навпаки, замість складнощів нам везло, і ми досягали тих цілей, до яких прагнули. Дійсно, повний метр за 4 місяці – це дуже вдала робота і дуже гарний результат. Публічна прем'єра фільму була запланована на кінець лютого 2022 року у Дніпрі. Проте була скасована через російське вторгнення в Україну. Тож, де і коли показали фільм вперше? Так, а от з цього моменту починаються, я вважаю, такі дивні речі, тому що ніхто ніколи не покладав таких надій на цю стрічку. Так, ми вкладалися, так, ми сподівалися, що вона сподобається глядачу, але те, що її побачить така кількість європейських глядачів, що вона зробить таке потужне промо, це не вірив ніхто. Насправді так, вона мала вийти, прем'єра мала відбутися 24 лютого, але ми пам'ятаємо, що в перші тижні і місяці війни нам всім було не до фільмів. Ми взагалі не знали, що буде далі. Всі свідомі люди намагалися якимсь чином допомогти Україні, да, щось робити, не сидіти без діла, тому що це було найстрашніше нічого не робити. І з часом ми зрозуміли, ну це пройшло там, може, місяць-півтора, ми зрозуміли, що цей фільм може також бути зброєю, недаремно він так називається, слово як зброя. Це може бути таким містком між нашою роботою, Україною і закордонним глядачем, коли ми можемо за допомогою історії, прикладом нашої боротьби за свободу, свободу слова, свободу мови, розказати, що взагалі, чому склалась така ситуація, де коріння цієї проблеми. Отже, спочатку цей фільм все ж таки нам вдалося правдами-неправдами довести до дружини Олеся Гончара. Ух ти! Пані Валентини. Хоча це було складно, це зробив наш сценарист, транспортний ходив тоді по Києву, і цю флешку він, ну, це тільки він може розказати, яким чином він все-таки зміг її передати. Вони подивилися, дуже теплі слова написала Валентина Данилівна, сказала, що це найкращий фільм, який був знятий про її чоловіка. Він дійсно правдивий. А для мене це найважливіше, як для режисера, коли мені кажуть, що фільм правдивий, а це ще й говорить така поважна людина. Ми вирішили діяти далі. І отже, прем'єра відбулася в Словаччині, місто Кошице, і це був тільки початок нашого турне.
яке розтягнулося на 2,5 місяці. Ми до кінця не розуміли, скільки країн нам прийдеться навідати, тому що ми починали рухатись, поступали пропозиції, ми це намагались логістично якось побудувати, щоб не їхати, ну, знаєте, з одного кінця світу в інший, світу в інший, да, щоб воно хоча б логічно один за одним показ був. І ми не рахували точну кількість, а їх, але я можу сказати, що показів було десятки. Десятки раз ми виходили, спілкувалися з людьми, там були і іноземці, це була Франція, Швейцарія, Нідерланди, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина. Вдалось побувати в Грузії. На тих показах, яких ми не могли фізично доїхати, Колумбія чи Канада, вони показували без нас, але ми долучалися онлайн. Перерахую, будь ласка, бо це важливо і дійсно, ну, просто вражаюче. Словаччина, Угорщина, Чехія, Польща, Литва, Німеччина, Нідерланди, Грузія, Естонія, Швейцарія, Франція, Іспанія, Португалія, Італія, Канада, Колумбія. Всюди був показ нашої дніпровської режисерки, фільму нашої дніпровської режисерки. Це гордість справжня. Дякую вам за це. Вам. Да, ми Дякую. Пишаємось таким. Фільм мав благодійну мету. От благодійний тур саме фільму проходив містами Європи. В чому саме полягала благодійність і що покладено за основу? На той момент Дмитро Панков, який знімав цей фільм разом зі мною, знаходився в українській добровольчій армії. І він сказав, що якщо є можливість вирушити з цим фільмом в Європу, то можна спробувати зібрати кошти на підтримку його побратимів, що ми і зробили. Знову ж таки, ми до кінця не розуміли, скільки ми назбираємо, на що нам вистачить. Врешті-решт була зібрана сума, якої вистачило на 3 позашляховики. І після повернення ми їх придбали, нам допомогли їх придбати за кордоном, і ми їх урочисто передали. Єдине, що Дмитро на той момент був вже в ЗСУ, але домовленості є домовленості, це нічого не змінило. Насправді, добровольці – це мужні люди, до яких в мене особливе ставлення. Тому обіцянку ми виконали. Ще у нас був така родзинка була, ми не тільки збирали кошти, у нас було 10 примірників книги «Собор», які підписала Валентина Данилівна, дружина Гончара, і ми робили такі аукціони інколи. На всі міста, на жаль, не вистачило, але в деяких містах от вдавалося зробити аукціон. І люди натхнені тим, що вони побачили. Да. Чи пам'ятаєте, за яку суму вдалося там найбільшу продати? Здається, це було в Швейцарії або Женева, або Люцерн, здається, все-таки Женева, і там за 1000 франків ми продали цю книгу. Це було саме запекла боротьба за примірник. Врешті-решт, гарячий аукціон. Залишилось 2 жінки, обидві українки, от вони боролися за цю книгу. Клас. Чи збулись очікування від цього фільму? Чи сталося все так, як хотілося? Чи очікували взагалі такого резонансу? Сталося навіть більше, ніж ми очікували. Я постійно відчувала, що нам хтось допомагає. В якийсь момент я просто перестала переживати. Якась сила, от я не могла це пояснити, просто знала, що вона є. Нам допомагала зверху. Звісно, що в перші дні поїздки, а може навіть тижні, це був такий шок, такий контраст після того, що ми бачили в Україні. Я ніяк не могла звикнути, що працюють торгівельні центри, що люди сидять в кафе. Я постійно думала, господи, ще кілька місяців тому в Україні було так само. І ти до кінця не можеш розслабитися, ти реагуєш на гучні звуки, ти дивишся, що ж там летить, над нами часто літали літаки. А потім ми зрозуміли, що ми все зробили вірно, що ми на правильному шляху, і відгуки глядачів, те, що нам писали в Фейсбуці, люди, які слідкували за нашим туром, надихало нас, і ми розуміли, що це важлива культурна місія. Які ще благодійні проєкти, можливо, реалізовуєте і над чим працюєте зараз? Чим можете поділитись, чим не можете, розкажіть. У нас багато ідей. Ми дуже натхненна команда. Нас цікавить, звісно, війна і наслідки. Це така основна тема. А друга – це історія України. І мене, як патріотку Дніпра, да, Дніпропетровської області, звісно, цікавить напрямок історія Дніпропетровщини.
На жаль, деякі проекти не складаються, я до цього ставлюся філософськи. Тобто, коли ти виграла грант, коли ти маєш вже почати роботи, наприклад, був цікавий проект про скіфів, ми мали знімати серію, такий серіал невеличкий, чи будь-які інші теми, тому життя мене вчить зробити, а потім про це розповідати. Коли ми вже будемо 100% знати, куди ми рухаємось, ми обов'язково це будемо анонсувати. Аби не наврочити, правильно. Так. Скажіть, ми минулого разу бачили з вами про до прем'єри показу «Шукачі загублених душ». Який зараз можете, щоб, які відгуки, що про нього можете сказати, де, можливо, ще дивляться, де покази будуть? Відгуки неймовірні. Я не очікувала, що так сподобається фільм. І не дивлячись на те, що вже було на телебаченні, да, можна було подивитися онлайн, все-таки ми прийняли рішення презентувати його в Дніпрі, в рідному. Тому 19 числа його можна буде подивитися в Дніпровському будинку мистецтв, 18:00. Я всіх запрошую, будь ласка, приходьте. 19 вересня, 18:00. Так, буду я, буде Антарес. Я думаю, вони всією командою приїдуть ще і планують взяти з собою своїх легендарних собак. То буде так. Клас. Затишно. І тоді проанонсуємо, що прем'єра фільму, не прем'єра, а показ, так, фільму сьогодні буде в ефірі телеканалу «Відкритого». Показ фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя», який подорожував просто майже всіма містами Європи, так, його показували. І сьогодні в телеканалі «Відкритому» буде о 14:55 та о 23:45. Не пропустіть. Дійсно буде цікаво. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний тур документального фільму дніпровської режисерки, який пройшов містами Європи. В гостях нашої студії була режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».